Деякі люди дійсно бачать нашу ступу, мається на увазі машину, на якій ми їздимо і знімаємо, і відразу починають тікати. Іди сюди. Не бійтеся, шановні. Ми не та бабайга, яка їсть людей. Ні, це не так зовсім. От інколи задається справді таке питання. Чому саме бабайга? Один із факторів, я зараз скажу. Пам'ятаєте, хто то така бабайга? Це казковий персонаж, який харчується, увага, страхами людей. Так от пам'ятайте, чим більше вас страхів, тим більше нас харчів. Не бійтеся нічого, висловлюйте свої думки. І це дасть вам змогу не тільки не боятися власних страхів, а й розповідати про ті проблеми, які у вас є. Ви матимете можливість створювати навкруг себе ореол правди, саме те, що нам необхідно. Чим більше ми замовчуємо про наші проблеми, тим більше вони накопичуються. Чим менше ми ці проблеми замовчуємо, тим менше їх стає. Добрий день! А хотілося запитати, можна? Дякую. У вас лікарня є в селі? Лікарня. Балакайте потім уже. Ви ж місцевий житель? Да. Питання. Не дай Бог, звісно, нікому заболів. Не дай Бог заболів, складно, там проблема така якась. Ну, ліг, все. А. Куди їдете? Та ми ж до заводу. В завод. Їдете в завод, в лікарню? Та ні, походу ми привикли в Ухоць їздити. Оце за що питаю. Ну, в заводі оце ж воно наробили таке. То приєднали ті лофиця, ті завод, ті синчо. Ну воно не годиться взагалі. Громади оці. То воно було в лофиці. В лофиці воно реально все було. Головне, щоб було лофиця чи завод. Що для вас важніше? Куди поїдете в першу чергу? Ух. Та так, як воно є. Так, як воно є. Лофець, а куди Лофець. Ж їхати? Ну, а де? Раніше всі спеціалісти де були? У Лофеці. Дітей мені де лічили? У Лофеці. Хто лічив? Терну Сергій Володимирович. Присяжний мені операцію на нозі робив. У заводі ж цього не робили. Ні, якщо реально, по суті, скільки не стикалося, всі травми, які були, все заболівання робилось воно в Лофеці. Це крути не верти, а воно робилося в Лофеці. За Совєтського Союзу робилось у Лофеці, при Україні робилось у Лофеці, кругом воно робилось у Лофеці. Ото таке. Понятно, дякую. От там за землі зараз. Ну так. Да. Ну як це Будаковські, реально Будаковські землі, що людям не дали, а завод не дає, коротше. Воно жінки моєї теж немає того землі, і завод не дає, а немає ростуть. А оце дивіться, да? Є стаття «Україна. Ви, я маємо право на 2 гектари». Це реально подаєш у суд. Можеш отсудити. Це реально. Все на світі. Є ще там, оце «Ви фермер». Я фермер, ви фермер. У вас 800 гектар, у вас 700, у мене 500. Понімаєте? Так спочатку ж дайте, може, отим, що положено законом по 2 гектари, оцим людям, що це бігають у нас сільський род. А тоді як-то відталкуєтеся від того, що да, фермера, да, все на світі, я согласен там. Все, яким законом, що вони орендують це, так ви ж дайте отим, яким положено по 2 гектари, в яких немає взагалі тієї землі. Холдинги наживаються, а людям спасіба за крошки з вашого столу. Понімаєте, господин начальник за крошки з вашого столу, що так отримати, то начальник поїв, а крошки собрали, як пани раніше, то поїли, а оті бідняки собирали. Да. Да. І от діло, тому що по поводу цієї землі, це ж теж я маю. Як це той завод не той?
Ну, це ходять люди, вон ходять, я то на роботі роблю. Ну, Заводська міська рада постановила, я можливо, помиляюсь, поправте мене там, хто дивиться зараз. Значить, дивіться, Заводська міська рада постановила, що 2 гектари, які кожен має право отримати, вони не дають землю, а просто будуть давати в оренду, в першу чергу, а потім на аукціоні продавати ту землю. Ну, тобто, ті, хто вже не отримав землі в Будакві, ті вже її не отримає, я правильно зрозумів, так? Підождіть, я як, а чу за законом? Не той. А хто закон пише? Верховна Рада чи Червонозаводське пише? Ну, реально. Ні, ну так. Я чув таку фразу. Де закон, а де Заводська міська рада? Це різні речі. Так, ні, ну депутати пишуть закони, да? Значить, це інституція, яка створює в нас закони, да, по якому ми повинні жити. Законодавча. Да, законодавча. А чу Верховна Рада сказала «да», а завод сказав «ні». Ні, ну теж варіант, да? Да, є тут момент. Так.